Пневмонію вилікували, але дитина досі кашляє? Я лікар-педіатр Мазурик Оксана, і я маю для вас 5 тест спокою. Перше. Кашель – це захисний рефлекс організму, який допомагає почуватися нашій дихальній системі краще. Друге. Після перенесених гострих респіраторних захворювань, зокрема такі як пневмонії, кашель, який триває до 2 тижнів, є фізіологічною нормою, адже наш організм ще адаптується після перенесеного захворювання. Третє. Не потрібно дитині в період одужання давати сиропи від кашлю або від кашляла. Це не лише не допоможе, але й може нашкодити вашій дитині. Четверте. Кашель після пробудження – частіше ознака слизу, який збирається в носоглотці, аніж початок нового захворювання. П'яте. Важливі тривожні ознаки, на які орієнтується лікар, а не лише сам кашель. Звертайтесь у Вараську багатопрофільну лікарню, адже здоров'я вас та ваших дітей – пріоритет нашої лікарні.